Створенню міжрегіонального хабу громадянського суспільства в Карпатському єврорегіоні присвятили прес-конференцію в Ужгороді. Хаб – це як місце зустрічей, місце перетинів, базові організації для третього сектору, для організації громадянського суспільства. І стратегічних цілей, власне, є розвиток організаційний, розвиток громадських організацій. Можливість сприяти розвитку неурядового сектору. Без активізації діяльності організації громадянського суспільства неможливий розвиток справжньої, нормальної, демократичної громадянської держави. Транскордонний проект майже два роки реалізовується у межах 4 країн – Словаччини, Угорщини, Польщі та України. Основний його виконавець – нашій державі Карпатський фонд. Дуже багато організацій, які працюють ось в таких невеликих населених пунктах, на жаль, не мають достатньо ресурсів. Причому мова йде в першу чергу не про фінансові ресурси, а такі ресурси, як партнерські зв'язки, достатнього досвіду, достатнього рівня організаційного розвитку. Ініціативу створити свого роду платформу, яка б дозволила об'єднати як досвідчені, так і малодосвідчені організації. 80 організацій, по 20 з кожної країни учасниці. Така структура хабу. Половина з українських учасників – досвідчені організації, решта – новачки. Тому головна умова вступу – допомагати один одному та ділитися досвідом. Долучилися до платформи і учасники з нашого краю. Громадська організація «Наше Закарпаття» – єдина у області, яка займається соціальною адаптацією військовослужбовців. Було написані проєктні заявки на отримання фінансування для створення веб-сайту громадської організації та створення стратегічного плану громадської організації. Що дасть нам веб-сайт громадської організації? Це, звичайно, прозорість нашої громадської організації, її впізнаваємість, розвиток. Ну і стратегічний план – це, звичайно, мета громадської організації, до якої ми йдемо, і кроки розвитку нашої громадської організації. 117 тисяч євро – бюджет платформи на 4 країни на 2 роки. Нещодавно запрацювала і віртуальна платформа. Це спрощує обмін інформацією. У перспективі – вихід на асоціацію хабів, де вже задіяно 15 учасників.